Ви дивитесь телеканал Вінниччина, це передача «Актуальне інтерв'ю». Вітаю вас. До студії сьогодні ми запросили Тетяну Бондаренко, заступницю директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації. Мої вітання вам, пані Тетяно, в нашій студії. Вітаю. І сьогодні ми будемо говорити про нагороди. Про нагороди, на які чекають, яких заслуговують наші вінницькі медики. Отже, орден Святого Пантелеймона. Трішки, можливо, для глядачів на початку історію, тому що кілька років тільки ми повернулись до цієї традиції і до цієї відзнаки. Як це відбувалося, що це за нагорода? Її називають, до речі, Оскаром для медиків. Наскільки вона важлива для кожного, хто давав клятву Гіппократа? Дійсно, цю нагороду називаємо медичним Оскаром, оскільки це громадська відзнака, але вона називається відзнака Орден Святого Пантелеймона. І започаткував таку традицію ще в 2007 році, тоді був міністром охорони здоров'я України Василь Князевич. Тоді було започатковано хрест Пантелеймона Святителя, така відзнака. І потім це було погоджено з представниками трьох християнських церков в Україні. І вже в 2017 році була започаткована така відзнака, як вона зараз є, це Орден Святого Пантелеймона. В 2018 році добавилася ця відзнака для молодих фахівців, тобто три медалі від ордена були для, ну, скажімо так, більш старшого покоління медиків. А з 18-го року це три медалі, і в цілому це було 12 номінацій. 12 номінацій – найкращий заклад, найкращий управлінець, найкращий лікар, за милосердя. Видвигались з різних областей і медсестри, і керівники закладів, і лікарі, і науковці. Але основне – кого ми вибираємо і кого видвигаємо в номінанти, це людина має мати і професійні свої здобутки в галузі медицини, і служіння громаді, тому що дуже важливим для номінанта, для кандидата на початку, потім для номінанта на нагородження є служіння – це гуманізм, милосердя, служіння громаді, служіння своїй справі. Тобто це не просто бути хорошим винятковим лікарем, так. Це набагато ширше і більше. Так, так. І навіть продовжувалася ця традиція під час пандемії ковіду. Але коли розпочалась повномасштабна війна в 22-му році, тоді, безумовно, стала перед питанням, ну, як далі. І в 22-му році була лише одна номінація. І в переважній більшості областей переможцем були військові медики. І в 23-му році, а до речі, всі ці роки, от про які я розказую, голова Поважної ради, тобто це основний орган, який організовує, який ініціює, відповідає. Так, це і вже остаточно робить підсумки і затверджує нагородження. Це Поважна рада, головою якої є Василь Князевич. І в кожній області створені регіональні ради. От я вже третій рік маю честь представляти, бути головою регіональної ради Вінницької області. І, до речі, цей прапор мені передав генерал медичної служби Верба. Андрій В'ячеславович, який до цього був 2 роки головою військовий медик, ради. Військовий який медик, який і сьогодні рятує наших військових, так. Який є одним із найкращих хірургів польових. Так, військових хірургів, який вже робив декілька, навіть не буду називати, декілька унікальних операцій на полі бою, і який зараз
дійсно рятує наше життя. Угу. І ось в 23-му і в 24-му в цьому році поважна рада, ми довго спілкувались, а спілкування регіональних рад з поважною радою досить часто ви узгоджуєте свої так, дії, так? Так, так. Скільки номінацій цього номінації? Року? Дві номінації. Все-таки вирішили дві номінації для військових медиків і для цивільних медиків. Тобто вирішили розділити, і минулий рік такі були нагородження. Не забувати і цивільних медиків, так, вони також долучаються, вони сьогодні також рятують наших військових. Так, і вони також на своєму медичному фронті роблять свою роботу. Ви згадали про ради, загальноукраїнську раду, яку очолює Князевич, і я бачила перелік прізвищ, там дуже відомі особи знаходяться в цій раді, там і актори, і науковці, і політики, і діячів з різних сфер. А хто в раді нашій Вінницькій? У нас в Вінницькій раді 13 людей. Це мінімум 10 людей, які мають бути в регіональній раді. І бажано, щоб це була не чотна кількість, оскільки йде голосування. Тобто кожного кандидата ми розглядаємо на регіональній раді і голосуємо. І шляхом голосування вибирається вже номінант на нагородження орденом. У нас є медики, у нас є журналісти, у нас є журналісти наших цивільних, і є представник прес-служби повітряних сил, Збройних сил України, є діячі культури, це в цьому році в нас директор нашого театру імені Садовського, представники військової медицини, в нас три медика військових на чолі з керівником, начальником військово-медичного клінічного центру центрального регіону і два наших орденоносця. Вони були в попередні періоди ще до ковідні орденоносцями, вони є членами регіональної ради. Є представник медичного національного університету, і він був номінований в свій час на медаль як молодий науковець. І є представники громадських організацій. У нас в цьому році це громадська організація «Гармонія», Олена Чорнобривенко. Тобто ми намагаємось, щоб наша регіональна рада не була з головних лікарів. Тому що це конфлікт, що були інтересів. Різні люди, які представляли різні сфери, різні і могли збоку подивитися, оцінити заслуги тому, що, лікарів. Ви знаєте, я вам хочу сказати, другий рік поспіль голосування, кожен з нас регіональної ради має право представити своїх кандидатів. Безумовно, до цього треба підготуватись. Ми робимо презентації за наших кандидатів для того, щоб розповісти членам регіональної ради, чому ми їх видвигаємо. До речі, кожен медик може і сам представити і ми себе на регіональну раду, і ми про це говорили з головними лікарями, з нашою медичною спільнотою. Тобто тут не потрібно соромитися, якщо ти відчуваєш сили і те, що ти реально вкладаєш свій професійність, своє серце, що ти активний в громадському житті, тому можна. І треба, ми заохочуємо головних лікарів, але поки що вони трошки соромляться, тому ми в минулому році дуже активно намагаємось розказати нашій медичній спільноті, немедичній спільноті, що це таке і чому треба видвигати наших медиків. Хто має право взагалі кандидатів представити кандидатів? Так. Будь-хто ще не в регіональній раді, сам кандидат може представити. І будь-хто з керівників закладів, якщо вони не члени регіональної медичних ради, закладів. Медичних закладів, але вони можуть представити. Можуть представити і громадські діячі. До мене звертались вже в цьому році деякі громадські діячі, вони казали, кого вони хочуть представити, я їм казала, які вимоги, яка підготовча робота має бути, тому що тут не просто перезвонив в голові регіональної ради і сказав прізвище. Так, ні, я
кажу, будь ласка, представте. Мають бути аргументи так, вагомі. Представте свого кандидата. Він може сам прийти на представлення. І ви знаєте, от в цьому році в нас було 10 кандидатів представлено. З березня місяця надсилали заявки, так? Навіть раніше, з лютого місяця. З лютого. Ми вже в лютому стали активно працювати говорити, з кандидатами. Да. І наші сторінці в Фейсбуці, нашої саме Вінницької регіональної ради, ми говорили про вимоги, положення друкували. 10 кандидатів. Я так хвилювалась перед... До речі, хвилювались всі. І... Ну, вже визначились, потім, я так розумію. Так, звісно, ми не будемо називати переможців 31-го. Це таємне голосування. Перше було, тобто як дві частини. Спочатку представили в напрямку в номінації «Цивільний лікар». Всіх 5, кожен представив своїх кандидатів. Проголосували таємним голосуванням і переможець той, хто набрав більшу кількість голосів. І наступна, також, точно так же, по номінації «Військовий медик». Всі хвилювались, всі переживали. Ну, ви знаєте, ми після того сіли, обговорювали, і всі визнали, наскільки важко було визначити і проголосувати. Тому що всі настільки достойні, настільки... Достойні люди представлені, в кожного є якісь свої досягнення. І саме тому ми робимо ось це за дорученням і ініціативою Поважної Ради. Саме тому ми робимо 31 травня отакий захід, як для того, щоб представити спільноті кожного кандидата, який був представлений, і нагородити його грамотою. Тобто все-таки оцінити його заслуги, мотивувати його до нової, до роботи, до звершень. Я би хотіла уточнити, а ось переможців – це лише по одному в кожній номінації. Так. Якщо колись було 12 номінацій, про які ви згадували, це було 12 переможців. Якщо сьогодні дві номінації, то це тільки двоє року отримують високі нагороди. Але 12 переможців, коли були 12 номінацій, це було по Україні. Тоді був трошки інший шлях, який змінився з початку повномасштабного вторгнення. Тоді кожна область по кожній номінації, по якій хотіла, або по одній, або по всім 12, видвигала своїх номінантів. І вже хтось перемагав. І далі, там перемагав, і було так, хто найбільше, хто переміг найбільше голосів Поважної Ради, там було голосування Поважної Ради, найбільше, хто набрав голосів, той був, отримував орден, а 4 людини виходила в фінал, 5 номінантів. І 4 людини, які зайняли друге, третє, четверте, п'яте місце. Трошечки інша система була нагородження. Отримували прославу. Я хочу сказати, що попередні роки в нас Вінницька область практично в кожен рік мала від 1 до 3 прослав. Тобто наші номінанти виходили в фінал. Завжди були лідерами. Завжди. Скільки вінничан мають орден. Пантелеймона? Орден мають 5 вінничан. А можете їх назвати? Так. В нас були переможцями. Ну, перше я назву генерала Вербу. Він отримав орден від Поважної Ради за свої досягнення, і цей орден йому вручили в 23-му році. В нас був переможець, зараз він полковник медичної служби Ордаті, він зараз наш член регіональної ради. Був переможцем військовий лікар, він капітан медичної служби, але... Це лікар, який Ходаковський Максим, який є цивільним анестезіологом, але який служив в АТО 14-15 рік і з початком 22-го року також пішов служити і зараз служить. Переможцями був ще один військовий лікар, який з цивільних лікарів, це Євген Антонюк, він також в АТО служив, він зараз майор медичної служби,
служив 14-15 рік в АТО і зараз служить з 22-го року. І переможцем в номінації цивільний медик була завідувачка кафедри офтальмології, лікаря-офтальмолог Катерина Грижмальська минулий рік. Ну і в цьому році я не буду. Звісно, залишимо інтригу для переможців в тому числі. Але це потужні кандидати, потужні. Це люди, які заслуговують на визнання. Так, всі, безумовно. Так, всі. І я вам хочу сказати, навіть ті, які представлені були і не виграли, але отримують грамоти в 31 числа, вони достойні. І ті, коли в минулому, які в минулому році видвигалися як кандидати, ми також їм вручили грамоти і відзначили. І я вам хочу сказати, що навіть мені шкода, що так мало кандидатів, лише 10 було представлено. Я би хотіла, щоб це було 10 по кожній номінації, тому що настільки є лікарі і медсестри, не тільки ж лікарі, ми маємо говорити не тільки про лікарів, медсестри, фільдшера, медбрати, яких треба відзначати, про яких треба говорити. А як це мотивує медичну спільноту? Ось такі зібрання, такий процес нагородження. Наскільки це важливо для медика сьогодні? Ну, класний медик, класний хірург, лікар, працює, отримує свою заробітну плату, своє визнання. От яка мотивація для лікарів? Мотивація – це, безумовно, визнання. Визнання їх праці, визнання їх досягнень, визнання і медичною спільнотою, і взагалі спільнотою області, ну і в цілому в Україні, тому що ми представляємо їх на рівень України, і коли ми представляємо наших кандидатів і номінантів, на представленні приймають участь всі члени регіональних рад, тобто вони чують, ми чуємо за кожного кандидата. Ви знаєте, безумовно, ми розуміємо, що мотивація для кожної людини є або фінансова. На сьогодні фінансової мотивації в цьому ордені немає. І є така мотивація, як визнання. Визнання своїх досягнень і можливість, щоб про цю людину або про цих людей більше, почуло більше. Більше людей. Тому що, на жаль, чомусь на гора завжди часто виходить якісь негативні моменти, психоемоційні негативні моменти. Ми розуміємо, що зараз всі живуть в напруженні, що ми всі в напруженні і за повномасштабного вторгнення, і за втрат наших, і за постійного хвилювання за наше майбутнє. І тому ось таке визнання, такі спілкування, таке представлення наших медиків, воно дуже важливе. Як буде відбуватись нагородження 31 травня цього року? Я знаю, що ви готуєте особливе свято, бо це свято для всіх присутніх, для медиків, це відповідальність для представників ради, яка працювала довго, яка вирішувала, приймала рішення відповідальне. Як все буде організовано? Так. Ми організовуємось в певній залі, це не медичний заклад, ми все-таки не в медичному закладі хочемо провести це свято, я не буду говорити, де заздалегідь, але туди ми запрошуємо наших... Скажімо так, це красиве місце. Так. Красиве, зручне, комфортне. Ми не робимо це якби на великий зал, тому що зараз не на часі збирати стадіони, були великі залі, але це гарне місце, гарний зал. І туди ми запрошуємо і наших кандидатів всіх, ми запрошуємо регіональну раду, ми запрошуємо головних лікарів закладів, де були кандидати видвинуті, представника Вінницького національного медичного університету. Ми запрошуємо туди, ми так минулому році запровадили ще наших номінантів і переможців минулих років. Ми їх також запрошуємо, щоб поспілкуватись, побачитись, щоб вони побачили нових номінантів. В цьому році ми хочемо більш ґрунтовно і масштабно віддати честь нашим загиблих медиків. Ми 8 наших загиблих медиків, які під час повномасштабного вторгнення втратили своє життя,
ми робимо за них інформацію, ми робимо також їх представлення, ми говоримо про кожного з них. І ми запрошуємо вже, я особисто запрошую членами нашої регіональної ради, ми запрошуємо членів сімей. Тобто родину цих медиків загиблих, ми хочемо... Тобто це може бути вся родина цієї людини? Діти, дружина? Так, вони вирішують самі, ми запрошуємо це на їх вибір. Ми хочемо, щоб вони бачили, що ми за них пам'ятаємо. Щоб вони чули ті гарні слова, які ми будемо говорити на їх честь. Щоб вони розуміли, що ми їх не забудемо ніколи і що ми... Цінуємо і шануємо те, що вони віддали життя за наше майбутнє, за нашу Україну. Кожен з них, з членів родини, вони вирішують, ну, самі, чи можуть, чи не можуть, тому що прийти. Тому що, зрозуміло, для декого з них це важко буде. Але ми готові їх, ми хочемо їх бачити, ми хочемо, щоб вони спілкувалися з нами. А як вони відреагували на запрошення? Ви знаєте, позитивно. Позитивно. Я практично з кожним говорила, ну не з усієї родини, з кимось, найчастіше це дружини, тобто знайшли їх телефони, я говорила позитивно, позитивно. Я вважаю, що треба говорити про них, треба пам'ятати за тих, хто віддає життя. Ми хочемо, щоб більше не було втрат, але ми розуміємо, що йде війна і може бути все. І ми хочемо, щоб родини розуміли, що ми пам'ятаємо і шануємо кожного з тих, хто загинув. Оце в нас таке буде нове. Ми переживаємо, ми хвилюємось, як воно пройде. Розумію. Але ми хочемо це зробити для того, щоб вшанувати. Ви сказали вісім. Вісім. Так. Медичних працівників, які загинули на війні, надаючи допомогу нашим воїнам, захищаючи нас. Ви робили, збирали про них матеріали, ви знайомилися з їхніми історіями. Розкажіть про когось із них. Які це історії? Ви знаєте, різні історії. Є працівник екстренки. Який працював на екстренці, якого дуже поважають, і там гарні слова сказали про нього його колеги. Дружина не змогла сказати, вона сказала, я не можу, тому що сльози. І коли колеги говорили, вони казали, коли він пішов воювати, вони його підтримали. І коли він загинув, один з колег сказав, я не знаю, чи попаде це в ефір, що це такі, знаєте, слова, каже, коли ми його втратили, ми зрозуміли, скільки ми втратили, скільки ми не встигли сказати, і скільки треба говорити, коли ти працюєш, як треба цінити один одного. Наступне – це те, що не жаліють себе. Одного нашого лікаря ми втратили, який воював, був на передовій. Ми його втратили вже тут, але втратили від того, що, вибачте, то, коли вони воюють, і те, що вони переживають і оперують, воно не додає здоров'я нікому. І ми його втратили в такому віці, коли ще жити, працювати і працювати, класного хірурга. Це було просто також удар. Боролись, колеги боролись, вінницькі, київські, за його життя, і ми його не врятували. І знов же, я особисто, коли ми його втратили, я думаю, йолки, чому я йому не сказала декілька раз «Привіт!» Як твої справи? Як ти? Як ми сьогодні привчаємо себе говорити? Ти як? Дуже гарно відгукнулась донька одного з наших загиблих медиків. Вона також медик. І вона готова і приїде. І вона так сприйняла це, що батька її... що ми пам'ятаємо, що ми його
цінуємо, що ми цінуємо те, що от їх родина віддала. Це багато, багато розповідати. І кожна людина, яка робила, от кожен наш медик, який загинув, чи то на під обстрілами, в нас же двоє медиків загинуло, коли в нас були обстріли тут, в Вінниці, і також вони загинули на робочому місці. Знаєте, коли от ми переглядали, коли я переглядаю ті матеріали, я ще думаю про те, скільки ж вони могли ще врятувати життів, скільки вони могли зробити, допомогти, скільки ми втрачаємо зараз тих найкращих, хто далі міг би піднімати нашу Україну. І тому, але ми маємо казати не тільки про суми жаль, ми маємо казати про те, що ми мусимо далі працювати. Ми мусимо працювати і за себе, і за них. І от саме ті наші номінанти, ті наші кандидати, які от видвігаються на цей медичний Оскар, от вони і працюють, і вони повинні і працюють, і будуть працювати і за тих, хто вже сьогодні не може, і не з нами, і не може працювати. Це відповідальність наша. Не тільки пам'ятати, але й працювати так, щоб зробити те, що не встигли зробити вони. От для себе так ми. Для того, щоб стати класним медиком, потрібно десятки років вчитися, практикувати, набувати досвіду. Ви дуже гарно говорили про своїх колег, і, напевно, ось ці дати, ці відзначення – це і данина їм. І так ми повинні пам'ятати так. І продовжувати справу. Кожен на своєму місці. Я думаю, що для медичної спільноти це області, країни загалом, відзначення орденом Святого Пантелеймона – це знакова подія, це вагома подія. І незважаючи на те, що отримує тільки один номінант цивільний, один військовий, це заслужені нагороди тих медиків, всіх медиків, всієї медичної спільноти, яка працює, покладаючи свою професійність, почасти своє здоров'я, своє серце, свою душу. І дуже добре, що такі дні є, попри війну. Що є дні для спогадів, для того, щоб віддати шану, для того, щоб подякувати. Саме те, про що ви говорили, для того, щоб вчасно сказати слова подяки. Я щиро дякую вам за нашу розмову, за таку, бачите, ми стали всі такі сентиментальні. Так, так, емоційні. Але емоційні. Але це, напевно, й добре. Емоції – це те, що робить нас людьми. Так. Дякую вам щиро. Я нагадаю нашим глядачам, що ми говорили із Тетяною Бондаренко про 31 травня, про підготовку до нагородження медичної спільноти, представників медичної спільноти орденом Святого Пантелеймона, про історію цієї відзнаки, врешті про лауреатів цієї відзнаки, про тих, хто вже нагороджений, про те, як буде відбуватись нагородження. Отже, в студії Тетяна Бондаренко, заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації. Щиро дякую, пані Тетяно, за нашу розмову. А вам бажаю міцного здоров'я, бережіть себе і, звісно, до зустрічі. Щасти вам. Це був телеканал Вінниччина.